Ущерці вшанували покровителя римо-католицької парафії святого Станіслава, єпископа-мученика. 8 травня його спомин у літургійному календарі. Храм Ущерці – один із найстаріших храмів Львівської архідіецезії. Урочисту відпустову святу месу з нагоди храмового свята очолив отець доктор Олександр Кусий, капелан католицьких ЗМІ у Львівській архідіецезії у співслужінні з настоятелем парафії отцем Олександром Бішком і священниками навколишніх парафій, які прибули на урочистість. У проповіді отець Олександр закликав поглянути на своє життя через призму вчинків віри єпископа Станіслава, який жив у X столітті і загинув через конфлікт із польським королем Болеславом, якого критикував за надмірну жорстокість і лицемірство. Монарх власноруч вбив єпископа під час літургії. Культ святого Станіслава відноситься до найдавніших серед польських римокатоликів. Сам святий єпископ Станіслав є покровителем Польщі. Після святої меси відбулося виставлення присвятих дарів та урочиста процесія довкола храму святого Станіслава в Щерці.